Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, яка погода нас очікує. За даними Черкаського гідрометцентру, завтра погоду Черкащини формуватиме теплий сектор циклону з північного сходу. За прогнозом, очікується мінлива хмарність, передбачаються опади. Температурні показники повітря вночі становитимуть 3-4 градуси тепла, а вдень плюс 4, плюс 5 градусів. Вітер північний 1,4 метри за секунду, атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. 5 березня вшановується пам'ять святого Лева Катанського. На цей день ще поширюється традиція не дивитись на зірки, що падають. Погода цього дня достатньо мінлива. Ця дата успішна для посіву насіння на розсаду помідорів, баклажанів, перцю.